І після безсонної ночі годину питань до уряду сьогодні в парламенті скасували. Проте на останнє засідання цього року депутати таки прийшли. Зареєструвалося 179 депутатів, але в сесійній залі їх точно стільки не було, каже наша Євгенія Токар, вона з нами наживо. Євгенія, то чи продуктивним був цей день в Раді? Вітаю. Власне, сьогоднішнє засідання парламенту дійсно останнє в цьому році. Його початок нардепи відклали на 12-ту годину дня, аби, бодай, трохи виспатися. Сходилися вони довго, а спікер сонний, але задоволений, привітав усіх присутніх із новим бюджетом та сказав, що працювати ще багато. Я думаю, що ми спільно з урядом створимо спільну групу робочу, яка дозволить нам сформувати пропозиції щодо удосконалення бюджету. Я говорив про те, що це тактичний бюджет, а не стратегічний. А потім пішов головувати на засіданні лише віце-спікерку Оксану Сироїд. Щоправда, засіданням це назвати складно. Депутатів у залі можна було злічити на пальцях, на порожніх столах стоси документів. Ті, хто таки дійшов на роботу, відчайдушно долали сон. Хто копирсався в планшеті, хто фотографувався, нардепи тинялися залою. Словом, діла сьогодні так і не було. Та й на порядку денному взагалі жодного законопроекту, лише депутатські запити, а їх зазвичай ніхто навіть і не слухає. Ми ж сьогодні тільки розійшлися, розумієте? І насправді, коли ти приїхав додому о 5-й, досить складно о 9-й вже збиратися їхати далі. Тому так, очевидно. Тому такий графік робили, щоб тільки запити були. Я думаю, що багато людей справді запланували собі відпустки або якісь справи. Це продовження трохи безвідповідального, може і не трохи, а сильно безвідповідального ставлення до того, що ти представляєш людей. У кулуарах тема для розмов лише одна – це бюджети. Ним більшість нардепів не задоволені. Через нього, до речі, із президентської фракції блоку Петра Порошенка сьогодні вийшов депутат Микола Томенко. Він заявив, що цей кошторис написаний під кальку МВФ і, за його словами, є антиукраїнським. Віто. Євгенія, дякую тобі. Це була Євгенія Токар і останнє засідання депутатів цього року. Отже, новий бюджет. З чого він складається і чого чекати українцям? Цифри аналізувала Ірина Стороженко. Головний меседж бюджету 2016 – це обіцяне зростання соцстандартів. Ось як це постає в цифрах. Прожитковий мінімум більшатиме протягом року. Загалом він зросте на 12% – від 1330 гривень до 1496. Проте інфляція, навіть за урядовими даними, це збільшення – зведе на нівець. Мінімальна зарплата зросте на 172 гривні. Ми запитали в економічних експертів, чи можна такі зростання соцвиплат назвати покращенням. Ось що нам відповіли. Підвищення їх же цих стандартів передбачається останнє в грудні. Тобто інфляція впродовж року наростає, а ми лише в грудні підганяємо під це заробітну мінімальні стандарти. Тобто тут є різниця, що до цього грудня, грубо кажучи, ще треба дожити. Мінімальна пенсія зросте на 7 доларів за умови, що курс триматиметься на рівні 24 гривень. Хто виживає, то тратить 80%, скажімо, на свою на продукти питання в своїй продуктовій корзині. І тому основний удар якраз від рівня інфляції прийдеться на ту групу населення, яка з трудом зводить кінці з кінцями. Загалом Мінсоцполітики має бюджет удвічі більше, ніж минулого року. Однак щезла стаття лікування чорнобильців. А от армія – чільний пріоритет уряду. Фінансування збільшене на 21%. Тут і підготовка війська, і придбання техніки, і забезпечення вояків – від зарплати до купівлі їм житла. Ми могли б, в принципі, вийти на достатньо обороноспособну армію зі середньою заробітною платою, скажімо, в районі 15-20 тисяч гривень в місяць. І тоді гораздо легше б вирішався питання підвищення якості української армії. Основне скорочення торкнулося Міносвіти. ПТУ та виші першого та другого рівня акредитації фінансуватимуть відтепер місцеві бюджети. До речі, найвищі витрати припали на Вінницьку область. Це перевищило фінансування Київської та найбільшої Одеської області. На здоров'я українцям виділили менше, ніж навіть планували перед тим, і менше, ніж торік – на 2 мільярди. Поповнювати держскарбницю уряд сподівається легалізацією грального бізнесу та традиційно збільшенням акцизів на алкоголь та тютюн. Нині документ готують до відправлення до МВФ, там його перевірять. І від їхнього вердикту залежить отримання чергового траншу позики. Ірина Стороженко та Дмитро Литвиненко. Програма «Вікна» СТБ.